У міжнародний день цирку київські активісти влаштували мітинг. Зоозахисники вимагали не використовувати тварин задля розваги, адже впевнені, що їх залякують і б'ють, щоб змусити виконувати трюки. Адміністрація ж впевнена, до цирку глядачів приваблюють саме виступи чотирилапих артистів. На чиєму боці правда, намагалися дізнатися наші кореспонденти. Цирк без тварин! Жонглери, актори, танцівники та громадські активісти зібралися біля національного цирку. Вимагають, щоб тварин не використовували задля розваг та припинили з них знущатися. Тварина мислить асоціативно, а значить для того, щоб пояснити їй, що можна робити, а що не можна, їй потрібно, грубо кажучи, кнутом і пряником захочити або навпаки карати. Те, що вони роблять і те, як проживають в цирках, це не є природнім для них. А значить вони не виконують свої інстинктивні потреби, а значить страждають. Їх вилавлюють тільки після, це тільки животні, їх вилавлюють в маленькому возрасті, і вони не знають другої житті. Зламані кінцівки та постійні тортури. Цього не побачиш на цирковому шоу. Ці кадри зняті ще у 2013-му за лаштунками однієї з арен цирку. Активісти кажуть, тільки так дресирувальники можуть змусити тварин робити веселі трюки. Винести на всеукраїнське обговорення проблеми жорстокого ставлення до тварини у цирку вирішив Олександр. Каже, цирк для них гірше, ніж в'язниця. В'язниця – це там, де утримують і ні до чого не примушують. У в'язниці, принаймні, наскільки мені відомо, навіть працюють за власним бажанням. А це, скоріше, концтабір, де тварини мають працювати. Олександр написав петицію до президента з вимогою на законодавчому рівні заборонити цирк з тваринами. За кілька днів більше 10 тисяч людей підтримали його позицію, а соцмережі вибухнули обуренням людей жорстокістю дресури. Коли виходять дресувальники слонів, вони виходять з такою довгою-довгою квіткою штучною, під якою приховується гак, яким вони б'ють слонів для того, щоб вони виконували рухи. Тигри дуже сильно бояться вогня. І тим не менш в цирках всі ми знаємо номер, коли тигр стрибає крізь вогняне коло. Робить він через те, що якщо він цього не зробить, йому буде ще болючіше. У цирку тварин рятуються, не знущаються з них, запевняє адміністрація. У цирки зачастую потрапляють тварини, які би не вижили в неволі. Їх приносять. У нас навіть вони більш активні часу, ніж коли їх дресирують, коли вони бігають, коли їм дають простір для того, щоб вони позаймалися. Потім їх годують дуже гарно, нормально. І потім вже вони виконують свої трюки. Заступник директора каже, разом із такими артистами з цирку піде й глядач. Активісти ж впевнені, вистави з дресированими тваринами шкодять дитячій психіці. Діти, спостерігаючи за знущанням над тваринами, можуть, по-перше, знущатися над тваринами, які знаходяться в їхньому оточенні, якийсь песик, собачка, може хтось ще. І потім, якщо подивитись біографію серійних вбивців, наприклад, ми можемо побачити, що серійні вбивці, вони знущалися над тваринами. Півсотні міст у Німеччині, майже 200 в Іспанії, столиця Польщі Варшава та більшість штатів у США відмовились від циркових вистав за участю тварин. Зоозахисники обіцяють, за відповідний закон в Україні будуть боротися і надалі. Та закликають бойкотувати такі вистави. Магда Краєвяз, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер».